В одній з квартир багатоповерхівки на вулиці Лізи Чайкіної у Заводському районі Запоріжжя виявили тіло 5-місячного немовля. Його мати повідомила про смерть хлопчика і втекла з дому. Деталі трагічної історії знає шокована Маргарита Компанієць. Це трапилося 23 листопада. Помер 5-місячний хлопчик. Його мати, 25-річна Юлія, одиначка. Після того, коли вона зрозуміла, що малюк помер, просто втекла з дому у шоковому стані. Вона не викликала ні медиків, ні правоохоронців. Лише зателефонувала своїй матері і зникла. Відчим Юлії розповідає, вона не усвідомлювала, що робила. Позвонила своїй мамі, говорить, так і так умер Богдан. Вона говорить, визивай скору, визивай врачів. Я нічого не знаю, нічого не соображаю, домой не пойду. Ну, звісно, жена прибіжала, потім я позже. Визвали скорую. Звісно, скорую визвала оперов. Ну, вийшло так, що коли прийшли, вже було. Ну, дитина вже був мертвий. Офіційна версія врача скорої подавилася. Да. А там сьогодні вскриття покаже. За попередніми даними медиків, слідів насильницької смерті у дитини не виявили. Сусіди, що мешкають у цьому під'їзді, кажуть, у Юлії двоє дітей, є ще старший 4-річний син. Вони переїхали сюди не так давно і бачили їх нечасто. Я вообще весь день был дома, мне дистанционка ж, я вообще ничего не слышал. Ну, ни криков, типа, ничего не было. Мы их особо не видели, они там выходят, там только ребенок разве что вот видели, выходил, да. А самих родителей что-то, ну, не знаю, особо... Я видела ее всего, как бы, ну, раза, может быть, три, как бы, иногда с коляской гуляли, нет, с виду нормально, ну, как бы, может быть, какие-то импульсивные, просто слышно, крики какие-то, опять сложно просто понять, стены, как бы, этот, откуда там крики, оттуда, не оттуда, тоже непонятно, не-не-не. Наразі тіло дитини направили на судмедекспертизу. Його маму, яка втекла з дому, вже знайшли правоохоронці. Вона пояснила, що злякалася. Наразі триває досудове розслідування. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок».